Пам'ятати про загиблих в АТО – обов'язок живих, кажуть військовослужбовці. Тому в Житомирі на честь полковника Тараса Санюка, командира 1-го батальйону 95-ї аеромобільної бригади, який посмертно отримав звання Героя України, відбувся дводенний чемпіонат Збройних сил з рукопашного бою. Саме цей вид єдиноборств є основою підготовки військовослужбовців. Відтак на змагання з'їхалися понад 100 спортсменів, які представляють 12 команд. Рукопашний бій – це основа фізичної підготовки, я так вважаю, тому в високомобільних десантних військах він культивується і запроваджується, починаючи з першого дня, коли військовослужбовець приходить до нашого 199-го навчального центру. Під час урочистого відкриття змагань була і родина загиблого Тараса Санюка. З часу, коли 10-річна Єлизавета втратила свого тата, пройшло вже 2 роки. Проте дівчинка каже, що і сама його добре пам'ятає, і приємно, коли інші також не забувають героя. Так, дуже приємно. Мене переповнювали дуже такі радості. Тому що я дуже рада, тому що я свого тату дуже любила і зараз люблю. Ми пишаємось цим на сьогоднішній день, тому що пам'ять, вона особлива. Це найважливіше, що ми сьогодні можемо, як ми можемо проявити своє відношення до тих людей, які вже нема з нами, але які, вклад яких в досягнення військових. Він неоціненний. Тим часом учасники змагань після урочистого шикування розпочинають перші зустрічі на татамі. Удари, прийоми, китки. Перемоги одних і поразки інших. Удар! Зв'язку давай! І дай, дай! О! Тримай! Тримай! Руку витягуй! Однак, незалежно від результатів поєдинків, хлопці по-дружньому обіймаються. Одним із тих, хто цього дня виходили на килим, були брати-рибаки. Хлопці з дитинства займаються єдиноборствами, є переможцями всеукраїнських і міжнародних змагань. А нині один з них відповідає за фізичну підготовку в 95-й бригаді, інший – в навчальному центрі ВДВ. Тож і самі виступають на турнірі, і як тренери вболівають за власних вихованців. Кажуть, що саме цей вид спорту є основою фізичної підготовки бійців. Спорт – це, грубо говоря, моє життя, в якому я все время виступаю і намагаюся досягати все більших і більших вершин. А для військовослужбовців я нарахую, що це одне із основних, чим повинен займатися військовослужбовець, щоб зміг виконувати свої бойові завдання. Для завартовування військовослужбовця, якщо він буде займатися рукопашним боєм, у нього, відповідно, буде високий рівень психологічної підготовки. А рівень психологічної підготовки багато впливає на ведення бойових дій. Після запеклих поєдинків турнір пам'яті Героя України полковника Тараса Санюка завершився. Брати-рибаки у своїх вагових категоріях святкували перемоги. Однак в загальнокомандній першості не змогли допомогти команді ВДВ перемогти. Після запеклих протистоянь і нічиї 4-4 по зустрічах судді надали перевагу команді сухопутних військ Збройних сил України.